У районному будинку культури відбувся 11-й дитячо-молодіжний фестиваль «Сонячна криниця». Діти з усіх сіл та селищ Бердичівщини змагалися на сцені у різних номінаціях – вокалі, хореографії, драматургії та декларуванню художніх творів. Напередодні фестивалю, розповідає директор будинку культури Валентина Михайленко, були обрані кращі 65 дітей району, які продемонстрували свої таланти у Бердичеві. Організовували фестиваль усім колективом будинку культури. Щоправда, каже Валентина Михайленко, не обійшлося і без сторонньої допомоги. Особисто мені хочеться подякувати приватного підприємця Климчука Миколу Петровича за те, що він також, мабуть, і душею своєю, і, звичайно, фінансово оболіває за наших дітей, за дітей Бердичівського району, тому що він поміг, спасибі йому за спонсорську допомогу, ось організувати такий гарний торт 6 кілограм, де діти його скуштують по завершенню цього фестивалю. Назву «Сонячна криниця» вигадала попередній директор закладу, яка у 1999 році і започаткувала цей фестиваль. Подібні конкурси, кажуть працівники культури, допомагають відшукати найталановитіших дітей району, які у майбутньому зможуть засвітити нову зірку слави. Криниця, я так розумію, це те невичерпне джерело, яке, по-перше, дає нам чисту воду. Криниця – це невичерпне джерело душі, мабуть, нашої української і нашої пісенної Житомирщини, і нашого Бердичівського району. А сонячна, а сонце – це життя, це сонечки – це наші діти. Із більше 60 конкурсантів різних вікових категорій деякі були на фестивалі не вперше. Звичайно, вони хвилювалися менше за новачків, оскільки сцена будинку культури для них вже стала рідною. Участь я беру з 5 років. Номінація «Хореографія». Ми з моєю подружкою будемо танцювати, сучасний танець виконувати. Взагалі я співаю завжди, ну так теж хореографія, то 2 роки назад ми зайняли теж перше місце з дівчатами по хореографії і 2-е місце по вокалу. Жоден з конкурсантів не залишився без подарунку. Окрім святкового торту, на них чекали грамоти та дипломи. Якщо діти виступили на широкий загал, вони вже переможці, впевнені члени журі.